Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про штрафи, про те, що водіння на підпитку стало дорогим задоволенням. І про те, що в області і в Дніпрі підвищилась або знизилась аварійність. І про це нам розповість заступник начальника управління превентивної діяльності ГУНП у Дніпропетровській області старший лейтенант Борис Бреус. Доброго дня. Доброго дня. Ну, по-перше, хотілося б розпочати з ситуації, яка склалася у нас зараз на дорогах, з питання аварійності. В травні місяці було проаналізовано стан аварійності з 1.01 по кінець травня. І ситуація, яка статистично нам показала дуже жахливу картину. За результатами цього аналізу ми мали наступні показники. Це по відношенню за аналогічний період минулого періоду 2019 року. Це зросла кількість взагалі дорожньо-транспортних пригод на 4%. На 11% зріс показник дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Та на, вдумайтесь, 73% зросла кількість з летальними наслідками, тобто кількість людей, які загинули. Та на 14% осіб, які були травмовані. Тобто це певним чином можна порівняти навіть з фронтом. Тому рішенням Національної поліції було розпочато відпрацювання місячнику, так називаємо його, щодо профілактики та зниження рівня аварійності на території нашої держави. В чому полягає основна концепція відпрацювання цього місячника? По відношенню до минулих років або минулої застарілої системи, ми відійшли від виключно статистичних показників, для того, щоб не малювати губи, як це називали раніше, а підійти до цього питання комплексно. По-перше, з чого було розпочато, це з комплексного аналізу причин цих дорожньо-транспортних пригод, для того, щоб з'ясувати, яким саме чином хірургічно можна впливати на дану ситуацію. Були визначені 59 локацій на території Дніпропетровської області, в яких є певна залежність, система щодо виникнення дорожньо-транспортних пригод. І саме з них ми розпочали. Але не лише методологію притягнення до адміністративної відповідальності, а і комплексом заходів спільно з працівниками управління патрульної поліції, з місцевими органами самоврядування, з певними громадськими формуваннями, які також долучилися до цього відпрацювання, шляхами роз'яснення в трудових колективах, в навчальних закладах, шляхом розміщення інформаційних плакатів, білбордів, сітілайтів, безпосередньо наближених до місць скоєння цих дорожньо-транспортних пригод. І я не буду на даний час вам казати, скільки було складено адміністративних матеріалів, тому що ви ж розумієте, це, ну, якщо тверезо дивитися на ці речі, воно не відображає повну картину. Але тим не менш, за рахунок цього комплексу заходів, ми маємо на даний час, за період цього відпрацювання, по відношенню до 2019 року, саме за період відпрацювання цього місячнику, наступну тенденцію. Загальна кількість дорожньо-транспортних пригод зросла, включно з Дніпром, на 23%. Тобто це нам показує певну тенденцію, що деякі заходи тим не менш не відпрацьовуються. Але тим не менш, що ми закладаємо в цей зріст? Це дорожньо-транспортні пригоди на істинну перешкоду або неуважність водія при виїзді там, з парковки. Тобто це будь-яка пригода, в якій викликалися працівники поліції для оформлення дорожньо-транспортної пригоди певним чином для відстрахування через страхову компанію збитків. Але тим не менш, на 2% знизилась статистика щодо ДТП з потерпілими, на 32% знизилась кількість летальних наслідків, тобто ми,
скажімо так, може це буде звучати грубо, але тим не менш, ми поховали на 32% в цьому році менше людей, які стали учасниками дорожньо-транспортної пригоди, ніж за аналогічний період того року. Це, я вважаю, ну, найкраща винагорода для нас. І є певне, ну, незначне зменшення на 1% кількість травмованих осіб. Ми розуміємо, що є певні суміжні, да, заходи, пов'язані з карантинними заходами, обмеженнями. Да, тому нам це певним чином допомогло, да, проконтролювати певні перевезення щодо пасажирів. Але тим не менш, ви бачите, на даний час активно громадяни від'їжджають на південний напрямок, тому ми зараз, скажімо так, в динаміці не зупиняємося лише на тих 59 локаціях, які ми визначили. Тобто ми розуміємо, зараз буде більш активно південний напрямок, тому ми зараз основні свої сили та засоби будемо перепрофільовувати та визначати місця, які можуть бути потенційно небезпечними для руху громадян, тим паче в такий жаркий період. Тобто відслідковується навіть температурний режим, враховані навіть останні заяви з Офісу Президента щодо перевезення великогабаритних грузів. І в цих напрямках ми також розуміємо, що пошкодження асфальтного покриття напряму може бути причиною скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Нещодавно ви знаєте випадок про Нікопольський міст. Там, за великим рахунком, також були певні питання щодо руху великогабаритного транспорту, який, в свою чергу, пошкодив певні кріплення цього мосту, і внаслідок чого це призвело до певних наслідків, які ми маємо на сьогодні. Тому зараз дуже ретельно відпрацьовуються всі причини, які можуть призвести до таких от тяжких наслідків. Тому я вважаю, що для громадян це буде дуже корисно знати, що даний місячник, він не є протокольним, він не завершився 30 червня, він буде продовжений рівно настільки, наскільки буде необхідно для того, щоб забезпечити безпеку громадян на дорогах. І він не буде залишатися лише в такій формалізованій формі. Тобто, якщо ми будемо визначати якісь нові загрози для громадян, ми будемо автоматично переключатися на них. Якщо ми будемо виконувати попередні задачі, і вони будуть вже не настільки актуальні, ми їх будемо виключати. Тобто все буде в динаміці. Ось така от ситуація на даний час. Дякую за питання. Чому, якщо є таке узагальнююче розуміння, чому взагалі такий ріст дорожньо-транспортних пригод відбувається? Я вам скажу так, от відверто, цей ріст, він має не лише в цьому році, він має системний характер. На даний час ми сподіваємося, що все ж таки цей пілотний проєкт, який зараз відпрацьовано в Київській області, він буде мати розповсюдження на всю державу. Бо ті методи профілактики, які на даний час відпрацьовуються з співробітниками поліції, це певним чином боротьба з наслідками. Тобто, співробітник поліції для того, щоб відреагувати, да, він повинен побачити правопорушення. На даний час статистично ми маємо такі дані, що основною причиною скоєння дорожньо-транспортних пригод є порушення швидкісного режиму, маневрування. І щодо даних критеріїв та параметрів на даний час поліція працює не в тому обсязі, який би нам був задовольняючим. Якщо зараз на території Дніпропетровської області запуститься система автоматичної фіксації правопорушень, я як особистий приклад бачив, як це як відреагувало суспільство саме Києва, Київської області, там на протязі першого тижня було досить велика кількість адміністративних постанов складено в електронному вигляді на осіб, які порушують швидкісний режим. Але після цього тижня дійсно неозброєним оком видно, що
трішечки громадяни все ж таки швидкісний режим почали виконувати, дотримуватися. Тому в першу чергу я вважаю, що якщо ми на даний час на території Дніпропетровської області маємо засоби фіксації, да, порушення швидкісного режиму лише в певних локаціях, після запуску цього проєкту ви побачите, наскільки це буде ефективно в плані от статистичних даних щодо аварійності. Тому що майже 70% скоєння дорожньо-транспортних пригод скоюється за рахунок недотримання швидкісного режиму. Які категорії учасників руху, ми можемо говорити, як правило, потрапляють в ДТП, якщо є таке розуміння, знову ж таки? Я скажу вам чесно, усі категорії учасників дорожнього руху потрапляють в дорожньо-транспортні пригоди. Зачастіше це, звичайно, це транспортні засоби легкові, в першу чергу. На другому місці йдуть великогабаритні транспортні засоби, третє місце – велосипедисти, ну і четверте – пішоходи. Ну, засоби, там, мотоцикли, мопеди – це, ви розумієте, де це сезонний зріст, тобто взимку менше та багато, майже до нуля доходить, бо не зовсім зручно керувати таким транспортним засобом внаслідок погодних умов. А влітку, ну, звичайно, більше. Тим паче, що за даною категорією водіїв трішечки складніше працювати поліції, тому що нам заборонено займатися там переслідуванням або примусовою зупинкою для забезпечення безпеки, по-перше, самого ж громадянина. Карантин якось вплинув на зріст? Так, карантинні заходи суттєво вплинули, тому що нам набагато зручніше стало працювати насамперед з пасажироперевезниками. Досить сильний акцент був зроблений на початку карантинних заходів і навіть зараз, тому що ви ж розумієте, зараз настав цей сезон відпусток, поїздок в дитячі табори. Тому завдяки карантинним заходам нам вдається більш жорстко контролювати саме перевезення громадян. За счет цього у нас, дякуючи, мабуть, Богу, в цьому році, як в тому, не виникали таких пригод, коли дітки потрапляли в дорожньо-транспортні пригоди. Ви пам'ятаєте, да? Траса Запоріжжя на Дніпро. Дітки зі школи поїхали на екскурсію на острів Хортиця, і водій також під час руху не дотримувався швидкісного режиму, скоїв певний маневр, за що чого були потерпілі, і це для нас дуже сильний удар. Ми після кожного такого факту збираємося і робимо певний аналіз, певні висновки і відокремлюємо дані випадки для того, щоб не допустити в подальшому повторності. Локації, 59 локацій, за яким принципом обираються, і якщо можна розкрити, як саме превентивні заходи, що це за заходи, які ви здійснюєте? Так, щодо тих 59 локацій, ну, самий банальний, який є, це певно наближення нарядів працівників поліції, які займаються профілактикою, це управління патрульної поліції, групи реагування патрульної поліції, до цих місць. Саме в ті часи, коли ми маємо статистику зростання цих дорожньо-транспортних пригод. Тобто це не так, як було раніше, там стали в кустах і працюємо на статистику. Ні. Безпосередньо автомобіль в місці концентрації і за счет візуалізації співробітників поліції певним чином відбувається профілактика. Ми, я ж кажу, в статистику вдаватися не будемо. Так, є певні цифри, можна їх назвати шаленими, але тим не менш не цифри роблять результат. Ну, вони нам допомагають робити результат. Це як інструмент, лише інструмент. Статистика – лише інструмент. Також проводиться роз'яснювальна робота та виносяться певні приписи на баланс утримача дороги, тобто щодо, наприклад, там, вдосконалення того чи іншого там, перехрестя, чи узбіччя, чи зупинки, для того, щоб підвищити якість освітлення, якість безпосередньо розмітки.
можливо, встановлення певних засобів штучних зменшення швидкості або світлофора, який буде регулювати там дорожній рух. Так, існують дуже багато питань. Ви самі розумієте, що певна бюрократія, вона не дозволяє це зробити швидко. Але тим не менш, кожен із цих 59 локацій, вони на особливому контролі у керівництва ГУНП, і щотижня йде доповідь, де, по яким питанням, наскільки ми зрушили з місця, деякі виникають проблеми. Якщо порозуміння є повне, тобто якщо навіть десь ми щось не можемо вирішити тут на місці, ми звертаємося до вищого керівництва, до національної поліції щодо надання нам певної методичної допомоги або до міністерств профільних, які можуть нам надати цю допомогу для того, щоб зменшити цей рівень. Я правильно зрозуміла, кількість локацій буде збільшуватися, чи ви просто будете зміщувати їх? Розумієте, це певне таке динамічне питання щодо збільшення або зменшення. Ми кожного тижня проводимо фільтрацію, да, і відслідковуємо динаміку. Сьогодні це буде 59. Наприклад, те, що я розповів спочатку. Якщо ми побачимо, що з цих 59 по чотирьом локаціям є суттєве зменшення, ми ці чотири локації, наприклад, будемо відокремлювати і шукати ті, які там по градації також для нас мають певний пріоритет. І будемо їх вносити в цей список. Тобто сьогодні 59, завтра 101, післязавтра, ну це моя фантазія, там один. Одне місце. Якось руками так. Якось фігурують усі ці історії? Чи так, це кількість? Кількість, то, що я вам і розпочав, руками так фігурують. На даний час працівники управління патрульної поліції в місті Дніпрі та Кривому Розі забезпечені їми, але моя персональна думка не в достатній кількості, і ті локації, які визначені, громадяни вже звикли до них, тому саме в них вони зменшують швидкість, але тим не менш, я ж кажу, локації 59. Трукамів на даний час, якщо я не помиляюсь, бо я працівник ГУНП, 6. Тобто ви розумієте, да? Ми не перекриваємо всі ті питання, які перед нами ставить суспільство. Нам необхідно розширяти контроль за дотриманням швидкості, оскільки, я нагадаю, це топ-1. Причина настання дорожньо-транспортних пригод. Дякую. І дякую вам. Все ж таки хотілося б ще повернутися до нового закону, да, про там до нової статті про кримінальну відповідальність за водіння в нетверезому стані. Наскільки це дорого, наскільки це, не знаю, серйозно, і що, до чого готуватися водіям, які полюбляють все ж таки хильнути зайвого перед тим, як сісти за кермо? Дякую дуже. Цікаве запитання. Дивіться, від 1 липня, їм вже готуватися не треба, цей закон вже вступив в силу від 1 липня за номером 2617. На даний час існує інший закон, який на даний час знаходиться на підписанні у президента України і подальшому на опублікуванні, який повинен, ну, декриміналізувати саме цю статтю Кримінального кодексу за номером 286 з позначкою 1. Але ми на даний час керуємося саме діючим законодавством, і що я можу передати нашим водіям, які вважають, що зловживання алкогольними, наркотичними чи медичними засобами, які знижують реакцію та увагу, це стало дорожче. По-перше, це стало дорожче. Якщо за попередньою редакцією в Кодексі про адміністративні правопорушення штрафні санкції розпочиналися з 10 200 гривень, саме, ну, 600 неоподаткованих мінімумів, то тепер відповідальність розпочинається з 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це 17 тисяч до 34 тисяч. Також з позбавленням, як додаткова умова, з позбавленням права керування терміном до 3 років. У разі вчинення повторно даного правопорушення штраф доходить до 51 тисячі, це 3 тисячі
неоподаткованих мінімумів доходів громадян, і з позбавленням права керування терміном від 2 до 3 років. Тобто нижній поріг піднімається до 2 років, тобто не менше 2 років. Це те, що перше, стало дорожче. По-друге, терміни позбавлення права керування тепер обов'язкові. Тобто тепер не можна заплатити штраф і все. Тобто рішення суду буде по одній санкції. А по-третє, це те, що я нагадаю, адміністративна відповідальність, вона, ну, не та адміністративна, тому що це є малозначний ступінь скоєння правопорушення. На даний час дане правопорушення віднесено до категорії підвищеної суспільної небезпеки. Тому це вже кримінальна відповідальність. Тобто всі наслідки за скоєння даного виду правопорушення вже передбачені кримінально-процесуальним кодексом. Тобто тепер ви повинні розуміти, шановні громадяни, що це вже не просто заплатив штраф за як за паркування і через рік забув. Ні, тепер це буде в рамках кримінального процесуального кодексу настання певної кримінальної відповідальності. Навіть якщо там внесуть ці зміни, я вважаю, що це рішення було правильно, тому що за, от якщо приклад привести, да, за носіння зброї незареєстрованої, да, там однозначно є певний вид кримінальної відповідальності в межах статті 263 Кримінального кодексу. Злочини, пов'язані на даний час з керуванням на підпитку в стані наркотичного п'яніння або під впливом медичних засобів, він, на мою думку, не менш суспільно небезпечний, ніж зброя, тому що особа, яка знаходиться під таким впливом, в неї зброя – це транспортний засіб. І на даний час, я вважаю, що, підвищення рівень відповідальності має певний вплив, повинен мати певний вплив на громадян, і вони повинні розуміти, що ніхто не забороняє відпочивати, ніхто не забороняє вживати там в певній мірі ті спиртні напої, але тим не менш, в першу чергу, основний акцент робиться на безпеці усіх учасників дорожнього руху. Не наражайте на небезпеку, тому що на даний час це для вас буде коштувати дуже дорого, не лише штрафи, я нагадую, а й певний, скажімо так, відмітка у вашому особистому житті, тому що ви будете нести кримінальну відповідальність. Це вже інші справи. Дякую. Що за питання? Який відсоток ДТП – це нетверезий водій? Ну, скажімо так, це дуже динамічна цифра. Чесно кажучи, по відношенню до тієї питання, що я озвучував, то 70% десь це порушення швидкісного режиму. Це причинно-наслідковий зв'язок. Перебування особи в тому чи іншому виді сп'яніння, він є супутнім. Тому на даний час це приблизно десь відсотків 30-37. Але я вам скажу чесно, це ми кажемо з вами про дорожньо-транспортні пригоди, де було виявлено факт, а скільки осіб притягається до адміністративної відповідальності з першого числа до кримінальної відповідальності, які були зупинені превентивно, тобто вони ще, слава Богу, не скоїлось, не відбулося саме дорожньо-транспортне пригода, там кількість набагато більш. Набагато. Дякую. Дякую вам дуже за те, що ви до нас завітали. Ще раз просто до наших телеглядачів зверніться з попередженням. Да. Шановні громадяни, поліція в першу чергу в рамках закону про національну поліцію забезпечує вашу безпеку під час вашого побуту, під час вашого пересування по території Дніпропетровської області. Тому ми до вас щиро звертаємося і бажаємо вам безпечної поїздки туди, куди ви запланували, але тим не менш, в першу чергу, ваша безпека залежить саме від вас. Дотримуйтесь, будь ласка, правил дорожнього руху, тому що вони написані кров'ю, і кожне з цих правил має певні, скажімо так, трагічні наслідки. Будь ласка, не створюйте умов для того, щоб працівники поліції
та працівники МЧС чи МОЗу надавали вам, скажімо так, допомогу чи ставали з вами в певну процесуальну діяльність. Я щиро бажаю вам безпечного літа і всього вам найкращого. Дякую вам. З нами був заступник начальника управління превентивної діяльності ГУНП Дніпропетровської області Борис Бреус. Пам'ятайте, сідаючи за кермо, пам'ятайте про себе, своїх рідних та людей навколо. Бережіть себе, бережіть один одного, любіть Україну, і все у нас буде добре. До побачення.